Усім привіт! Мене звати Терлецька Єлизавета, мені 16 років. Я роблю своїм друзям масаж, займаюся музикою, відвідую студію дитячого телебачення та ходжу в кіношколу. Раніше я дуже хотіла бути дорослою, але коли мені виповнилося 16, то я усвідомила, що це все не так легко, і факт лишається фактом. Безтурботне дитинство вже не повернуть. Особисто мої сни лишаються в подушці, коли я уходжу на уроки. Якби в мене була чарівна паличка, можливо, я б зробила так, щоб у кожної людини була чарівна паличка, щоб всі могли від себе зробити якесь добро. Люди читають книжки, щоб збагачувати свої знання, ерудицію, а дивляться фільми, щоб цікаво провести час, хоча це говорить та, хто не любить ходити в кінотеатри. А найкращий друг має бути таким, який він є, тобто щирим. Люди ображаються, тому що вони вже народжені з якимись почуттями та емоціями, і в кожного є якесь своє слабке місце, яке можна випадково зачепити. Взагалі, я досить вразлива, і мене може образити дві речі. Це коли мене не слухають мої рідні, коли їм щось розповідаю. Та друга річ – це коли мої найближчі друзі бояться мені щось довірити. Особисто для мене диво – це буде тоді, коли я прокинусь і зрозумію, що я знову бачу цей світ. А для людей, я думаю, чудеса бувають різними. Складно щось сказати. Мені дуже подобається героїня з книжки Джейн Остін, сама Джейн, яку написала Шарлотта Бронте. Джейн пережила скільки таких труднощів і змогла залишитися такою сильною, вийти з цих труднощів. А головне, в кінці вона стала щасливою і змогла зробити це щастя сама. Взагалі я пішла вся в тата. В мене тато дуже любить допомагати людям. І я також люблю допомагати людям. І хотіла б, коли стану трохи старше, бути спонсором якихось благодійних фондів та обов'язково створити свій. Я себе бачу через 10 років вже тележурналісткою та одруженою за романтиком.